Це зображення жінки з крилом лелеки та мечем на тлі українського прапора і колосків було створене ще минулого року і у мирний час планувалось разом із серією патріотичних муралів прикрашати будівлі Києва. Але зараз кияни залишать його як пам'ять Хмельницькому, розповідає авторка ідеї Євгенія Фулин. Тут в обласному центрі, каже, із матеріалами допомагає місцева влада. Це центр міста, тут багато людей і на наш мурал будуть дивитися багато людей, і я вважаю, що мотивуватися цим муралом і заряджатися позитивом. До створення мурала в середмісті можуть долучитися всі охочі хмельничани та гості міста. Це пришвидшує роботу, каже художниця, що керує розписом, Олена Янко, яка теж переїхала із Києва на Хмельниччину. Вона зображує центр композиції – жінку. Люди можуть підходити просто під час прогулянки, попрацювати з фарбами та пензлем, каже художниця. Хмельничанка Надія Бондаренко-Зелінська вже 6 днів долучається до створення мурала. Працює із синім тлом прапора. Я юрист, я викладач. Паралельно я ще не тільки тут займаюся волонтерством. Для мене це якраз той моральний вклад, це піднесення емоційного, інтелектуального настрою нації. Матеріал для створення композиції – фасадна фарба, яка витримує будь-яку погоду, каже художниця Олена Янко. Створення муралу залежить від масштабу, погодних умов і кількості залучених людей. За її словами, орієнтовно, якщо сприятиме погода, мурал завершать за 2 тижні. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.